Президентом було підписано відміну декількох указів президента, які діяли протягом 10 років, у тому числі указу, що стосувався введення як обов'язкової шкільної форми. Тобто сьогодні ми не можемо стверджувати, що школа має право зобов'язати дитину надягати ту чи іншу форму. Рекомендувати можемо, приймати рішення радою школи можемо щодо конкретного кольору чи емблеми, але змушувати будь-яку родину не маємо права.